Вітаю вас, друзі, як завжди в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, як завжди, безумовно буде така, тому що у нас сьогодні гостя, яка прихід якої завжди означає фурор, якісь скандали, інтриги, розслідування, звинувачення в проплаченості ефіру. Ну, в общем, все, що ви можете уявити, друзі. Ну, а тепер це прямо, це не просто, коли до тебе приходить один з найкрутіших волонтерів України там, і так далі. Це ще історія, коли до тебе приходить людина, членкиня от тієї самої громадської ради при Міністерстві оборони, за яку ми тут так всі боролися, яка нарешті має дати відповідь на питання, то чи ок яйця по 17 гривень, яблука по 52 і так далі, тому подібне. Якщо ви раптом ще не зрозуміли, хто це, то shame on you, тому що це Дана Ярова. Добрий день, пані Дано. Вітаю. Я просто, от, мені якось, ну, розумієте, от, ну, настільки серйозні люди в цій студії рідко бувають. Ціла громадська рада при Міністерстві оборони. Хто ви тепер, пані Дано? Слушай, розкажіть, а хто проплачує мої етери? Ну, просто цікаво. Давай щас подумаємо. Ну, партнерська допомога, мені здається. Партнерська допомога, так. Ну, во-первых, Сорос. Байден. Особисто. Значить, це раз. Потім Порошенка. То ще, напевно. Ну, може, Арахамія. Це ж твій друг, шучу. Хороший був жарт, да? Ладно, не хочу витрачати час на свої бугашки, тому що, насправді, жарти жартам, але пані Дана без жартів тепер є в цій громадській раді, яка нарешті нібито розпочала роботу, і тому питання, насправді, отак, вище даху. То почнемо. Давай розпочнемо взагалі з того, що як це все запрацювало, хто ти тепер є, чи отримали ви доступ до потрібних документів. Ну, що ви побачили, понятне діло, ти поки що говорити по багатьох моментах не можеш. Ну, що можу, то скажу, що не можу, то не скажу. Да. Прошу. Ну що, ти знаєш, як дуже доречно написала Таня Миколаєнко, моя тепер колега по цій всій історії, вона написала, що наша легалізація була складніша, напевно, ніж легалізація канабісу в українських реаліях. І це дійсно так. Тим більше, він ще не легалізований. Так, він не легалізований, так, і наша легалізація, це, напевно, був такий фурор, і за яким має слідувати легалізація канабісу і зброї заодно. Так, все разом. Щоб уже Гулять, оптом, ти знаєш, я напевно до останнього, буквально до останнього, не вірила, поки я не побачила наказ міністра оборони, що такі затверджено. Я не вірила, я була впевнена, що я саме кримінальною справою, яка була, ти знаєш, що вона була подана в Солом'янському районі, да, і зареєстрували в поліції Солом'янського району. Це не товаришем Добродовому випадково? Слухай, там без різниці, ким був вона подавалася, от мені також було абсолютно без різниці, ким. Ти ж розумієш, коли подаються документи на кримінальну справу, вони або приймаються, ні, а вони або приймаються, або не приймаються. Так вони прийняли ж. Вони прийняли, що вони внесли в державний реєстр всіх правопорушень, розумієш? Але маючи на руках заключення НЗК, маючи на руках заключення Київстару як оператора, які сказали, що ніяких порушень не було. При голосуванні мається. При голосуванні, так, що втручання в електронні системи при голосуванні не було. Я тобі скажу більшу історію. Мене розглядали окремо, тому що за мене було не більше як голосів, як за одного з переліку, а за одну людину з кандидатів. Тобто ти собі проплатила ботів. Я взагалі, да, я роботи. Я роботаю. Єс, особиста, да. Особиста маленька, маленький свічний заводик. Особиста маленька битофера. Друзі, я теж є робот, якщо що. Да. Я закликав всі голосувати за НРУ. Так що, значить, я винна. І ти знаєш, я була більш ніж впевнена, тобто у мене був такий скептицизм, і він був абсолютно підставний. Я була абсолютно впевнена, що нас не легалізують. А чому легалізували? Що змінило? Що відбулося? Ну, така пішла лавина, скажімо так, дуже контроверсійних статей стосовно Міністерства оборони. І буквально, там ще була інша історія. Там була історія, коли вони заявили про перезапуск свого рідного антикорупційного органу, який завжди був при Міністерстві оборони. Але ти зрозумієш, це така підміна понять для людей, які в цьому не дуже розуміються і не дуже вникають взагалі в структуру Міністерства оборони. Коли вони про це заявили, там такий був пінг-понг, може, ти його спостерігав в Фейсбуці,
Фейсбуці, коли я там написала, що ось товариші з Міністерства оборони знову з нами граються, сходіть там в коментарях, там щось напишіть там. У мене дуже, ти знаєш, дуже такі, скажімо так, дисципліновані підписники, вони зразу йдуть на сайт Міністерства оборони. І ти знаєш, закінчилось тим, що буквально, напевно, 23 з лишнім Міністерство оборони написало, що делегалізуємо вам тут, здобули наказ. Знаєш, ну, певно, вже якось, якимось чином. Це про те, що все-таки громадянське суспільство має неабиякий тиск зараз, навіть зараз в наших умовах має неабиякий вплив на, скажімо так, наші владні структури. І, але я хочу зазначити зразу для всіх телеглядачів, слухачів, що нас обрали 24 березня. У нас повноваження – це рік календарний. Рівно рік календарний. Тобто на сьогоднішній день, маючи вже на дворі сьогодні яке ж 5 травня, да, можемо констатувати, що ну півтора місяці у нас пішло да, майже ні на що, тому що все, що ми зробили, це у нас була зустріч, ну, на якій нас там презентували, потім у нас зустріч була, ну, вже така... Фуршет був, скажіть? Це всіх цікавить. Я була у відрядженні, я не була присутня. Так, що, ну, що мені ходить знайомитись? Ми знайомі. Такий інтересний мужчина в очках і в збородці. Так, ну, не познайомите мене, да? І потім у нас вже була зустріч. Слухай, ти знаєш, у мене щось таке... Мені здається, в понеділок на цьому тижні у нас була зустріч уже з профільними замами. Дійсно, там були присутні всі зами профільні. І це була перша така серйозна зустріч. Після цього, на цьому тижні ми вперше... Ти знаєш, у мене таке було дежавю, коли в 2015 році я вийшла з Міністерства оборони. І, ну, ось... коли там вівторок чи в середу, не пам'ятаю, я зайшла знову на територію департаменту державних закупівель, у мене було таке, знаєш, таке своє дежавю, тому що, ну, ти ж знаєш, що я в 15-му році, да, коли я виходила, нічого не змінилося, і нам був представлений виконуючий обов'язки ДДЗ після посадки Хмельницького. Зараз немає начальника ДДЗ, я виконуючий обов'язки його зам, з яким ми знайомі з 15-го року, ну так вийшло. І вже якісь ми напрямки окреслили, ми окреслили напрямки по харчуванню, по паливно-мастильним, по речовому і по ремонту. Це те, що відноситься до департаменту державних закупівель столового забезпечення. Стосовно того, що чи наданий нам доступ до інформації, яка має гриф таємно, я була здивована, ну, скажу тобі чесно, коли на цьому тижні нам сказали, там, не плануйте собі, будь ласка, наступний тиждень нічого серйозного, тому що у вас перевірка в СБУ. Я була здивована, тому що я чомусь думала, що нас в ту царину не пустять ніколи і ні за які, ну, ти ж розумієш, це ж можна розтягнути ще на 8 місяців, конечно, можна на 9. І я була дещо здивована цією... І ти знаєш, скрізь, як говорила на всіх етерах, що це політична воля. Тобто, чи дадуть вам працювати як одна? Це політична воля. Тобто, чи вона дадуть... була? Ну, слухай, якщо ось буквально ось уже пішли розмови про те, що да, ми вимушені будемо витратити час для того, щоб пройти цю перевірку. І хочу ще зазначити, що навіть в 15-му році у складі волонтерського десанту у нас такого доступу не було. Тобто Олексій Юрійович крут. Слухай, я не знаю, чим це ще завершиться. Я можу констатувати, що я на зараз, ну, на сьогодні, да? І що відбувається зараз. Чим це все закінчиться, я не знаю. Треба буде, знаєш, подивимось, чим закінчиться. Значить, наш антикорупційний орган розділився на три комітети. Це комітет по державним закупівлям, який очолюю я, комітет по
по правовому забезпеченню чи правовій там нормотворчій діяльності і комітет по комунікаціях та кадровій роботі. Не знаю, я не присутня в тих комітетах, в яких я не приймаю участь, тому що, слухай, ну, взагалі, я тобі хочу сказати, ця діяльність факультативна, вона стає основною. Ну, тому що, щоб було розуміння для того, щоб проаналізувати, провести аудит хоч якоїсь документації, це перше, ну, її ж ніхто на виніс не дає, ну, і це правильно, і це не має по-іншому бути, це треба їхати, сідати. Читати. Може, ти фоткаєш там? Ти знаєш, ще не було такого, але ще й ми документів не отримували в руки, ті, які мають. Хоча, дивись, будь-хто з членів, хто отримує на руки документи, ставить свій підпис, і це вже його особиста відповідальність. Ну, це так, щоб для розуміння було. Тому, дійсно, ми будемо здійснювати свою діяльність в межах інформації, яка має різні статуси секретності, і звітувати суспільству тільки з тих кейсів, які, ну, не мають грифу. Ну, ти ж розумієш, там, де, якщо нам нададуть і ми отримаємо, то звітувати ми можемо. А що ти було? Тільки... Хорошо. Тоді питання таке, дивись, давай, от умовно кажучи. Давай, я знаю, зараз буде якесь, да. Ну, давай. Хороше питання, повір. Ну, дивись, умовно, ну, ти от бачиш якусь фігню. Саме але так. Воно має статус там ДТФ таємно. Тобто ти не маєш права з нею, по ідеї, йти в публічний простір. Публічний? І твої дії? Мої дії, я маю право з нею йти до правоохоронних органів. І все, тільки це? Ну, звісно, передавати інформацію, яка містить ознаки державної таємниці, чи там загрифована. Ну, да. Я маю тільки державним органам правоохоронним, які вже я передаю цю інформацію з якоюсь аналітичною своєю довідкою, про те, що я вважаю, що в цих там діях є корупційна складова. Кваліфікувати ту чи іншу історію я не маю права, бо я на правоохоронні органи. Ну, до речі, на цьому тижні у нас було офіційне наше представлення в НАБУ, ми познайомилися, хто не був знайомий, скажімо так, з керівництвом НАБУ і з детективами, домовились про співпрацю, і якраз це і, ну, мається на увазі, коли йдеться про якісь речі, за які ми не зможемо звітувати суспільству. За рис, яблуки, пшено, манку, яйця. Форму, яйця, ми будемо звітувати суспільству і будемо говорити про те, що ми знайшли, чого ми не знайшли, і чи є корупційна складова, на наш погляд, знову ж таки, чи немає. Да, бо кваліфікувати. То прокурор хай робить. Да, ну, да, я... І тому, пані Дано, да. Ну, звісно ж, просте питання. То нарешті, чи зможе громадська рада? До речі, хто у вас очільником став? Грушевець Євген. Адвокат. Я зрозумів. Mm-hmm. Так от чи зможе громадська рада дати суспільству відповідь? Тому що Міністерство оборони займається просто, ну, чесно кажучи, я коли дивлюся на лінію оборони медійну від все нових і нових витків цього скандалу, коли там задіють деякі нардепи. А вона є ця лінія оборони? Ну, типа там виходить якийсь нардеп, починає розказувати, ви неправильно поняли, ви не з тим сравнюєте, це не так сравнювати надо, і взагалі ви неправильно бутерброд їдите, треба колбасою на язик, тоді вкусно, а ви... Слухай, там дійсно стосовно харчування, там є системна проблематика. От поясни, тобто є там ця корупція, про яку всі говорять? Слухай, є корупція, є системні, знову, я не правоохоронні органи, я можу казати, що є ознаки корупційних діянь. Да, вони є. Є системна історія. Ні. Є стосовно корупційних діянь, так, завищення ціни. Так. Є системна історія, яка дозволяє це робити. Що це за історія, от поясни, будь ласка. Слухай, там дуже складно, а ти простими словами попробуй. Дивись, коли імплементовувалася система харчування, реформування системи харчування, ну, скажімо так, зробили як могли, взяли стандарти НАТО, перевели їх українською мовою, ну і погнали. Через Google Translate, так? Через, ну, не знаю, як там переводили, але погнали. Ага. І вона включає 409 продуктів харчування, з яких там замовляє дійсно 80. Mm-hmm. І дійсно, коли ти починаєш там намагатися прибирати якихось 200, які не замовлює ніхто, да, там у них починає їхати ці калорії. Ну,
Там настільки складна і за... Як тобі сказати? За бюрократизовано, чи як зарегульовано, чи як? Скажімо так, воно не довершено. Mm-hmm. От воно не довершено, і воно дає можливість маніпулювати з цінами. Mm-hmm. Це не говорить про те, що так має бути. Воно, в принципі, воно, знаєш, якщо б не було корупції, ну, нормально, можна користуватись. Але якщо є система, яка, ну, є, знаєш, є якісь такі моменти, де, ну, де можна гратися так чи так. Дана, от можна я, вибачте, перев'ю? Я просто хочу, щоб люди розуміли. Тобто, я постійно стикаюся з тим, що більшість людей, хтось взагалі нічого не чув про це, uh-huh. хтось чув, але не розуміє, про що йде мова. От зараз мене Дана виправить. Дивіться, схема виглядає вкрай просто. От те, що сказала Дана, є купа продуктів. Згідно стандартів, має бути така-та кількість калорій, яка має бути забезпечена. В день. І ці калорії можна по-різному забезпечувати. Да. І от наша чудова Міноборони грається в те, що робить, наприклад, раціон. Рацион, який забезпечує варіанти, правильно? Я б це, знаєш, як назвала? Я б назвала це «грається в...» пам'ятаєш, які класики у нас були? Там, ну, звісно. «Грається в класики», да. Сходиш, чи не сходиш? Як тут можна вкрасть бабки, ви спитаєте? А просто, дуже друзі, просто. Ти запишеш в раціон, наприклад, красну рибу якусь. А потім в останній момент ти цю красну рибу, і завдяки тому, що ти на цю красну рибу даєш мінімальну... Найнижчу ціну, так. Да. Виграє твій лот. Да, абсолютно. А але потім ти не поставляєш. Але ти не поставляєш цю червону рибу, да, поставляєш я яйця. Я правильно пояснив суть? Да, ну. По суті, да. А поставляєш яйця по 17 і... кілограмах, яблука по 54 в кубометрах, да, там, ну, да, там, да, да. І друге. Да, тобто, да, ця система, вона не досконала, якщо б не було такої, скажімо, цієї ситуації, коли закупівлі Міністерства оборони рік були під грифом таємно всі. А нічого ми вам не скажемо. Що ну, хочемо, то і зробимо. Розумієш? Якщо б воно не почало ну, приймати такий якийсь характер, а ти ж розумієш, там до ця історія про те, що ми вам нічого не скажемо, це історія там, де можна дуже багато чого зманіпулювати. Да. І ну, воно набуло, якщо мені зададуть питання, ти мені запитаєш, Дана, а чому ж попередні роки так не було? Да? Тому що все-таки, по-перше, була велика кількість постачальників. Угу. З 19-го року по 21-й постачальники Міністерства оборони, я мені здається, на якомусь етері говорила, вони знизились в два рази кількість постачальників. Да. І, а коли ще це, що прийшла війна і це закрили все, накрили все, знаєш, оце все гарненько прикрили, ну, почалось те, що почалось, про що я тут ходила на кожному етері, казала цілий рік, але ж з прийняттям закону 83-81, да, мені здається, да, про оприлюднення інформації, ти знаєш, я навіть задала питання Міністерству оборони, в понеділок ми зустрічалися, стосовно того, скільки відсотків інформації по закупівлям ви вже вивантажили в Прозоро? Як мали би зробити, публічні закупівлі. Да, так, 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 так. І? Було сказано, там 10%. Я говорю, це самі красиві контракти. Я тобі вангую, тут не дуже складно звангувати, що найближчими тижнями, коли інформація буде завантажуватися більше, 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 ми будемо чути такі історії, що будемо всі ще не один раз казати, це неможливо, тому що неможливо. Але вони завантажать це... правду? Да, ну, я не знаю, слухай, що вони там завантажать, не знаю, але буде можливість перевірити, да, там, вибірково чи якимось іншим чином. Що запросили, що є на який запит ми зробили зразу. Ми зразу взяли в роботу харчування. Це, до речі, твоя колега Таня Миколаєнко. Ніколаєнко, вибачте, да, Ніколаєнко, вона взяла цю ношу непосильну на себе. Тетяно. Да, Тетяно, тримайся, да. Да. Я видихнула, коли вона взяла себе цю історію. Ми зробили запит по паливно-мастильним матеріалам. Скажу тобі, що там, я думаю, буде також дуже багато чого цікавого. І зробили запит по речовому забезпеченню. Це три статті, які самі, ну, якщо ми не беремо озброєння і заробітну платню, це три статті, які самі великі Міністерства оборони, по яким є. Тому що там, розумієш, капітальне будівництво, воно зараз не актуальне, тому що це там тільки будівництво дотів і таке інше, там ну, сума не та. Нас 15 людей. Да? Там не, ну, дивись, коли ти обираєш там, зупинити контракт на мільйон
умовно кажучи, мільйон доларів, да? Чи зупинити 10 контрактів по 10 тисяч доларів, ну що ти, на що ти будеш прикладати свої зусилля? Да? Там ти більше зможеш зекономити для держави, там ти будеш більше прикладати зусилля. Зрозуміло, що, до речі, там ставало питання, я зразу хочу сказати всім, що ставало питання корупції при нарахуванні заробітних плат. Ну, звичайно. Послухай, це нереальна історія, тому що це проконтролювати, там, умовно кажучи, енну кількість, десятки тисяч командирів, кому вони там пишуть бойові, кому не пишуть бойові, виїхати подивитися, бойові, не бойові. Ну, слухайте, давайте, да, от, ну це та історія, в якій неможливо розібратися, і ми ніколи в цьому не розберемося. Тим складом, який ми... У нас же є фінмоніторинг, чи як там? Слухай, у нас є антикорупційна рада при Міністерстві оборони. Вибач, як структурний підрозділ Міністерства оборони. До речі, його зараз очолила інша людина. А Знайомі, я не згадаю зараз прізвище, є на сайті Міністерства оборони, нова людина, він бувший прокурор, але його забрали, що я тобі скажу, його забрали з фронту. Ну такі, ти знаєш, на сьогоднішній день досить жива людина, тобто можна спілкуватися, можна щось обговорювати, не знаю, як вони піде далі, але, слухай, вони добирали людей собі в структуру Міністерства оборони, і вони жалілися на те, що ті резюме, які вони отримали, на ту заробітну плату, яка була запропонована, воно дуже-дуже якось так виглядає, ну так. Не дуже. Плачевно, так. Що далі ми будемо робити? Запити надіслані. В понеділок ми маємо о 9:30 піти працювати, як в бібліотеку, знаєш, там з кавою, бутербродами, чаєм і всіми іншими атрибутами бібліотеки. Да. І ми починаємо проводити аналіз, проводити якийсь аудит. Взяли ті історії, які на поверхні, тому що ж ти розумієш, що... Всі хочуть відповідей. Всі хочуть відповіді, так. Саме суспільство, чим ми відрізняємося, ти ж знаєш, паралельно з нами був створений офіс реформ, відновлений. Не так, не створений, відновлений. Це той, що саме... було по будівництву? Ні. Який? Той самий, який був при Міністерстві оборони, коли я вже пішла, офіс реформ, да, який грохнув попередній міністр оборони Таран, і який відновив Олексій, але Юрійович, але, ну, слухай, це ж вже ж мій там... З повагою, да, можна. Да, з повагою, да. Але ж, ти розумієш, він був відновлений буквально там наказом, і люди були туди необрані, призначені, і в їх функціонал зараз входить якраз системні зміни. І контролювати вас, да? Це я сказав, не ти. Це ти сказав, це знову сказав ти, я цього не казав. Це сказав Буткевич. Я йому тут маякувала, він це сказав. Ну, дивись, до речі, ну, десь, може, в якихось питаннях. От, до речі, питання стосовно харчування, якщо ми бачимо системну проблематику, да, і кажемо, що ось тут корупція, тому що, да, тому що вона є можлива. А давайте там, ви це от просто офіційно, оці папки з документами передаємо туди, і давайте ви зробите так, щоб воно стало неможливою. Да? Ну, умовно кажучи, неможливо, її зробити не можна, але от ті дірки, які там полишалися під час реформування, ви щось придумаєте для того, щоб це було, ну, це було нереально. Як воно спрацює, але я ж тобі кажу, що це було... призначення міністра, це були не обрані посади, а призначені люди. Як воно спрацює далі? Поки що домовились попрацювати, далі не знаю. Ну, слухай, я не знаю, що буде завтра, а ти мене хочеш спитати, що буде через тиждень. Не знаю. Поки в такому режимі на держтаємницю подані, що я тобі можу сказати, товариш полковник з нами, так. Да. Товариш полковник. Незрімо. Незрімо. Да. Очень даже незрімо, може. Ну да ладно. Питання таке для суспільства, я думаю, цікаве. Тобто виходить, що після цих всіх вибухів корупційних справ і так далі, усунуто було двоє чи троє замів пана Резнікова? Усунуто було Шаповалова В'ячеслава. Хмельницького. Хмельницький – це департамент державних закупівель. І той, і інший знаходяться в СІЗО. Досі? Так. Да. Так. І все? Так. Тобто всі решта були перепризначені?
Перепризначені чи не покидали свої посади, ніяких інших рокіровок не відбувалося. Тобто, по великому рахунку, команда Резнікова не помінялася, можна сказати. Ну, слухай, ти хотів, щоб вона помінялася? Ну, я поки, давай просто поки констатуємо факт. Констатуємо, так. Можемо констатувати, що, в принципі, всі лишилися на своїх місцях, окрім Шаповалова, окрім Хмельницького. Ще одне питання. Думаю, всіх, ну, тих, хто слідкує за ситуацією Міноборони, пам'ятають, що там були такі два лучних призначення. Віталій Денега, небезвідома людина, яка колись була засновником, ну, точніше, він і є засновником фонду «Поверні живим». Да. Ну, просто він уже там не працює, але да. І Андрій Шевченко, не футболіст, а наш колишній журналіст, посол в Канаді, який призначений був, я так розумію, не на комунікацію, а на що він був призначений? Почекай. Ти знаєш, я за його призначення не дивилася. Знаю, що Віталій пішов на інформатизацію документообігу, так? Да, на айтішнізацію. Скажімо так. Ви з ним, ну, я так розумію, що ви з ним по роботі майже не будете перетинатися ніяким. Ти знаєш, ми з ним побачились суд так випадково, по-дружньому, не чіпаючи тему роботи. Ну, він там взяв обітницю 100 днів нічого не казати. Да. І я не та людина, яка буде лізти в душу і витрахати якусь інформацію. Тим паче, ну, ми ніде не пересікаємось. У нас запит до нас суспільства зовсім інший. Да? Запит суспільства до нас був один. Суспільство не хоче, щоб розкрадали гроші Міністерства оборони. Крапка в цьому місці. І всі мої зусилля будуть направлені саме на те, щоб перше, виявити те, що вже було за попередні періоди. Друге, зменшити ту просто баснословну дебіторку, яка зараз висить на Міністерстві оборони, шляхом, якщо не хочуть, то будуть вимушені починати претензійну позовну роботу. Ну, мають бути, розумієш? Ну, мають, тих, хто не виконав свої контрактні зобов'язання. Що таке дебіторська заборгованість? Зразу пояснимо, це проплачені, але не поставлені контракти. Заплатили кошти, ви заплатили в супермаркет кошти, в супермаркет не привіз вам продукти харчування. Ви що будете робити? Ви будете з'ясовувати відносини з супермаркетом, да? Погрожуєте судом і таке інше. Те дуже велика сума дебіторської заборгованості Міністерства оборони, а давай будемо чесними, зараз у нас бюджет Міністерства оборони – це бюджет країни, по суті. Да? Тобто наша задача, ну ти знаєш, я тобі хочу сказати, що вже те, що відбувається в суспільстві, і тут треба віддати дійсно належне журналісткам, журналістиці взагалі, журналісткам, да? Правильно я сказав. Дати належне все-таки, м'яч був на вашій стороні поля, і ви почали це дуже гучно, і дуже, і треба віддати належне, що це дійсно дуже, сколихнуло суспільство, і почались якісь, я не знаю, все намагання були затягувати, щось, якісь зміни, але, ми бачимо на сьогоднішній день, що таки, щоб щось почало потрохи зрушати з місця. І це через те, що є політична воля. От ще раз, просто зафіксуємо. Дивись, мені здається, це зараз не про політичну волю, мені здається, це про безвихідне становище. Послухай, є тиск не тільки суспільства України. Є тиск, якщо ти пропустив, буквально там два тижні тому вийшло в західних виданнях ціла величезна стаття про розкрадання 400 мільярдів, доларів. Я думаю, що це і партнери, і журналістські якісь розслідування, і тиск громадянського суспільства. Ми там, скоріше, я тобі хочу сказати, це по моїх відчуттях, ми там якийсь запобіжник. Знаєш, от наша присутність, ми приходимо і про нас затихають розмови. Знаєш, це цієї історії. Ну, тобто, якийсь запобіжник на сьогодні, да? Не робити того, що вони робили до сих пір. Тому що, ти знаєш, у мене дуже цікава розмова була стосовно речового забезпечення. Я кажу, що, до речі, мені сказали, хто із журналістів нас назвав закритий клуб по інтересам. Я кажу, то не журналісти, то я вас так назвала, чого ви? Це моя, претендую на авторство. Кажуть, у нас є по вашому легпрому
інформація, що у вас члени легпрому не мають там потужності, не мають тканини, не мають там фурнітури, ще чогось. Така історія цілком ймовірна на початок квітня 22-го року. Абсолютно ймовірно. Було розвалено дуже багато хабів легкої промисловості. Дійсно, сировини в країні не було, завести її було неможливо, був критичний імпорт. І в зв'язку з цим, дійсно, легпром давав таку довідку, так. Ось зріз по виробникам, у кого що є, у кого чого немає. Але я кажу, якщо ви цією довідкою хочете закрити весь період 22-23 року, то у вас це не вийде. Тому що ця довідка там видана там умовно на 1 травня 22-го року, коли така була ситуація. Але за рік змінилося багато, і вже відкатити назад цю всю історію у вас не вийде. І я думаю, що зараз ми являємося таким запобіжником. Слухай, до нас можуть звикнути, скажімо так, з часом, да? Я не виключаю, до нашої присутності. Необхідне зло. А? Необхідне зло. Якось так, Знаєш, коли приходить там перевірка якась, на підприємстві. Що, там треба в баню, там поляна, медведі, вони там, все равно, до речі, слухай, це була дуже смішна історія, коли нас знайомили з замами, і я так розумію, що це перший зам Різнікова Шевцов. Він задав нам перше питання, яке було задано. Ти ж генерал якийсь, да? Чи він? Так, я не знаю, там його там звання. Перше питання, яке ним було задано, воно звучало, досить довго він його задавав, але суть полягала в тому, що треба, щоб відбулося, щоб ви звідси пішли. Яке ваше KPI? Скажіть, яке ваше KPI? То дійсно вони до нас відносяться як до якогось, я не знаю, контрольно-ревізійного управління, яке приходить раз на 3 роки, їх потрібно посадити в такій-то кімнаті, вони посидять місяць, підуть, випишуть якийсь штраф, і на цьому все закінчиться. Розумієш? Воно так і виглядає. Їх відношення до нас зараз саме таке, що скоро вони підуть, мають піти. І це навічне. Мають втомитися і піти. Але ж... знову ж таки, якщо ви ходите макроекономічно, бюджет країни – це бюджет Міністерства оборони. Так. Якщо ми не наведемо лад там, то і не будемо тим запобіжником, який буде тримати чиновника за руку, який не зможе вчинити якесь корупційне діяння, то ми маємо там знаходитись. Тому що якраз KPI від нашої присутності для суспільства буде достатньо високим. І, до речі, я відповіла на це питання, сказала, коли мені перестануть дзвонити з нуля і казати, що в них не вистачає снарядів, от тоді я буду вважати, що ми виконали своє завдання. І що тобі сказали відповідь на ці слова? Ти знаєш, нічого не відповіли. І ще... А тепер... Пурше. І ще, одним з питань, які піднімала абсолютно всі, і піднімала я декілька разів в різних кабінетах, це було питання, поверніть все на прозоро. В кінці кінців. Там, такі існують якісь відмазки по типу, ми не можемо писати інформацію про виробника, туди може прилетіти. Слухайте, сховайте ту інформацію про виробника, показуйте хід торгів, я не знаю. Не показуйте адресу, нічого не показуйте. Публікуйте хоча б інформацію про торги, щоб, умовно кажучи, учасника ринку знали, а то ви обдзвонюєте, у вас там список отакий, ви обдзвонили, сказали, приходьте у нас торги. Вони прийшли. Якусь ціну вам сказала, домовились, все, погнали. Хоча б публікуйте інформацію на прозоро стосовно проведення торгів, що там, умовно кажучи, торги відбудуться там-то і там-то, якимось чином, чи направляєте всі свої пропозиції за адресою. Тобто, якимось чином можна вийти з цієї ситуації, залучити більшу кількість учасників ринку. Далі я неодноразово тобі казала, чим більша кількість, тим ринок сам себе відрегулює. Тому що в умовах війни, перше, це строки поставки, якість, і, звісно, ціна. І тільки ще й собівартість. Ціна. В умовах війни, слухай, якщо в там мирний час можна казати ціна, якість, умови, строки поставки, то в умовах війни, строки поставки все-таки виходять на перше місце. Звичайно. І тут вже
Я ж кажу, що ця історія, це чи зможе ми, як запобіжник, перше, ну дивись, якщо там окреслювати, Дана, що ти плануєш зробити в цей рік, так? Окресли, будь ласка, що ти хочеш зробити. Так? Перше, це все-таки бути запобіжником стосовно контрактів, які зараз укладаються. Друге, це підняти і переглянути, зробити аудит. Звісно, що ми там кожен контракт не переглянемо. Але ти знаєш, коли там ну, є одна схема, ну, вони ж також там не видумують на кожну історію нову схему, повір, там просто є якісь откатані схеми, які вони юзали весь цей рік. Угу. Тобто переглянути, що відбувалося в закупівлях протягом року повномасштабного вторгнення і ви почали сунути з місця питання дебіторської заборгованості. Ну, для мене, да, для мене це, вона дуже велика. Це, вона катастрофічна для нашої країни просто. І для мене все-таки буде таким важливим чинником, дуже важливим чинником, це повернення, там, я не знаю, якщо вийде торгів, якщо не вийде інформації на Прозоро щодо, да, щодо ціни. Харчі, щодо, да. Речове забезпечення. Абсолютно, да, телове забезпечення. Да, те, що телове забезпечення. Ще що хотів спитати, ну, я ж кажу з того, що можна, але ну, мені дуже цікаво зрозуміти одне. Дивись, наскільки ви, ну, скажімо так, чи є можливості, давай без подробиць, але умовно кажучи, завдяки цьому затягуванню, яке було із вашим призначенням, і взагалі з тим, коли антикорраду цю почали формувати, тобто розмова почалася ще в січні? Реально? Ні, розмова почалась рівно через тиждень після скандалу. От я ж кажу, січні місяці? Ні, скандал з яйцями почався... Ще навіть в грудні навіть. Ні, це був лютий. Початок лютого, так. Початок лютого. Початок це лютого. Був початок окей. Лютого. Ну, вважаю, 4 місяці все одно вже проваландились. Лютий, так. Березень, квітень, ну, 3 місяці. Я до чого веду? Наскільки є шанси, що, ну, скажімо, от якщо були якісь серйозні порушення по багатьох моментах, за цей час ці люди змогли, так сказати, подрубити канці, називаємо це так. Така вірогідність є, що ви не, вже не зможете нічого довести і не зможете нічого знайти? Ні, ну слухай, щоб ми не змогли чогось довести, це треба, щоб ну, відбулося таке щось. Інше питання – те, що ви передасте в правоохоронні органи. От, власне. Так. Да. Що з ним зроблять правоохоронні органи? Чи будуть там, я не хочу ні на кого нічого не наговорювати, да? Але ж, поки що. Да, поки що. Але ж історії можуть бути різні. Цьому можуть не давати хід. І не на це ми вплинути не зможемо. Це може використовуватись в якихось інших корупційних схемах. Зовсім інше. Цьому можуть дати хід. Ну, тобто, це абсолютно три різні історії, да? Може ще якийсь варіант бути, не знаю. Поки не можу тобі нічого сказати. Питання в тому, особливо там, звісно, те, що можливо оприлюднити, це буде оприлюднено, і там дуже складно буде вже обійти цю історію стосовно закрити очі, тому що підхоплять журналісти, і воно буде рознесеться ну, скрізь, і реагувати вже якось мають. Стосовно того, що під грифом секретно, ну, дуже складно тобі сказати, як будуть себе вести правоохоронні органи. Я не можу на сьогоднішній день нічого спрогнозувати, тому що ну, хто його знає? Не знаю. То можемо сподіватися на краще, да, але готуватися гіршому. Ще один чинник, який я бачаю все-таки, це вплив західних партнерів. Коли мені постійно кажуть, що навіщо ви піднімаєте ці теми? До речі, пам'ятаєш, це буквально от до скандалу цього з яйцями. Навіть на скандалі з яйцями було, що навіщо ви оце розшатуєте, оце суспільство підбурюєте, ви виставляєте нас негарно перед західними партнерами. Ну, хочеться сказати, що рахувати гроші Америка вміє дуже добре. І міністр фінансів Америки дуже добре знає, скільки коштів вона Джанет Єлен, якщо да, відправляє щомісячно в Україну. І я більш ніж впевнена, що вони про наші якісь негаразди в системі. І, до речі, чому саме ми були легалізовані, я думаю, що це також був вплив. Це не щире бажання Олексія Юрійовича. Да, Олексія Юрійовича. Я думаю, що це вплив був все-таки і західних партнерів також. Я думаю, що ще цей чинник на нашу користь грає.
Ну і все-таки, знаєш, перший шок від повномасштабного вторгнення він прийшов. Люди адаптувалися, люди втомилися постійно донатити. Люди втомилися. Я тобі хочу сказати чесно, по донату. Я бачу. Та я, Дана, ти думаєш, я не знаю? Як із які знаєш, раніше ти сідав за вечір спокійно на стрімі, збирав півмільйони. Нормально. Зараз іди соточку набираєш, ой-о, ну давайте, друзі, ще чуть-чуть, слухай, пожалуйста. Об'єктивно люди дійсно втомилися, ну, тому що збідніли, саме збідніли, і це треба враховувати, і це треба прораховувати. Мені це дуже нагадує історію 14-15 років, коли була та ж сама історія, люди переставали донатити, і саме тоді я пішла в Міністерство оборони, ми почали там змінювати, я казала, враховувати що... гроші. Да, так, да. Я казала, що, слухайте, я плачу податки, я хочу, щоб за мої податки закупляли все те, що я закупляла сама, да, витягуючи з кармана. Я не хочу це робити. І зараз дуже схожа ситуація, і ми маємо дійсно перейти в іншу якусь парадигму існування Міністерства оборони. Є на це шанс, тільки чесно, Дана. Слухай, на сьогоднішній день я бачу не політичну волю. Ну, от давай, от ми з тобою дуже відверто. Ну, примус. Да, ми з тобою дуже відверто ведемо завжди бесіди. Я не говорю, що це політична воля міністра. Зараз я бачу те, що просто це вимушена міра, на яку він вимушений піти, щоб закрити рот не тільки громадянському суспільству України, нам, громадянському суспільству і західним партнерам. Але ж він ризикує. Ну, тобто, дивись, він пускає, вибач за порівняння, Козлава-Город, да. Ну, так просто розумієш, ну, скажімо так, давай, хорошо, я просто розумієте, скажу відверто, друзі, ми ж не можемо говорити дуже багатьох речей. Дуже хочеться. Тому дуже що не можна про це говорити. Дана тепер не просто волонтер, Дана тепер людина, яка, якщо вона щось не скаже... Напевно, ти знаєш, напевно, це буде один з самих нудних етерів зі мною. Тому що я сижу, да, і ти сидиш... І обираєш слова. Ну, я сижу, слова. Ти обираєш слова. Ну, да. Вибачте, друзі, я не хочу, щоб завтра Служба безпеки України випустила такий красивий реліз, як вони задержали вражескую диверсантку Дану Ярову, яка спеціально була запроваджена. В 14-му році, да, розумієш, волонтерський, да, і до Червінського тебе одразу. Той на Канатова наводив, да. Проклятая сволочь, понимаешь, розкрив окупантам, що у нас виявляється є військовий аэродром Канатова. А я рвав всю інформацію волонтерів, дізнавалась. А передавав, да? То через кого? Через Ярову? А? Как все складывается, та? Навіщо ти підсказав? Товарищ полковник, ну я ж так стараюсь, а? Да, можна мені... Дуже складний етер, тому що я сижу, дійсно підбираю слова, я знаю щось більше, але я не можу того сказати, і бо це перше. Ну, хочеться звернутися до глядачів і слухачів. Перше, це завадить нашій діяльності зараз, тому дуже велике прохання до суспільства, трошки терпіння для того, щоб ми змогли якісь вже розібрані кейси вам показати, розказати, пояснити. Це перше. Друге, є інформація, яку я просто не маю права розголошувати. Бо це секретно, да. Да, бо вона... Таємна, гриф, да, таємна. Ну, ще я там не отримала до неї доступ, але, скажімо, знаєш, є таке поняття чутлива інформація. Я, да, не можу, да, її також транслювати. І третє, є зараз перевірка Служби безпеки України, і я буду в рамках закону України про державну таємницю, yes, і я буду жити в парадигмі цього закону. Ну, вибачте, іншої історії у нас немає. І от, враховуючи всі ці фактори, як тобі здається, чи є вірогідність того, ну, от ти сказала, понятно, мотивацію, скажімо, пана Резнікова з твоєї точки зору, чому вже така логіка подій відбувається, чи є у них можливість щось від вас приховати реально? Ну, от суто технічно. Ну, слухай, я не хочу там перебільшувати свої якісь... Ні, не про тебе, це про них. Це питання не про тебе. Тобто, чи можуть вони щось робити так, щоб ви це не помітили, не знали про існування цього процесу, якісь документи не потрапили вам до рук? Таке взагалі можливо технічно? Ну, бо я, чесно, слухай, я зараз скажу якусь історію, скажу, що Ярова щось зробила, навела там і таке інше, розумієш? Ну, також я не знаю. Я можу тобі сказати, що є ж державні контракти, вони йдуть по реєстру. Угу.
Ну, тобто, йдуть згідно, це ж витрати не з твоєї кишені, не з моєї кишені, це витрати з бюджету. Держказначейство, тобто, так. Так, це держказначейство. Тобто, це ж можна провести аналіз там витрат, подивитися, по цим контрактам поставлено, ні, що поставлено, що не поставлено. Ну, сховати потім якогось постачальника, що ми будемо бігати, його ловити. О, до речі, от хороше питання. Чи можна сховати? Якщо була проплата десь на міжнародній якійсь компанії, А вона була, да. То тут ми можемо листи писати МІДу і просити втрутитись, розслідувати, звернути увагу. Все, далі наше повноваження закінчується, розумієш? Далі наших правоохоронних органів повноваження закінчується. Ви ж всього лише громадський орган, до речі. Так отож, ну, ось тобі історія про те, що я бачу на поверхні. Чи можуть? Можуть. Якщо це була проплата десь кудись. Я маю на увазі, тоді понятно, зараз, от умовно. Зараз, ні, зараз, зараз, слухай, не зараз вони просто побояться це робити. Mm-hmm. Ну, я ж трошки бачу їх, скажімо так, їх настрої. Я думаю, що зараз вони просто... Що, я ж тобі сказала оце слово «запобіжник» не просто так. Mm-hmm. Mm-hmm. Ще раз кажу, вони вже, ну... перестати нас приймати, да? Чи починати нас приймати як своїх. А це, до речі, хороша історія, коли вони нас почнуть сприймати як своїх і розслабляться, розумієш? А ти думаєш, таке буде? Не знаю. Я не знаю, просто. Що може бути, чи ні. Зараз я не думаю, але ж у нас же питання не про зараз. У нас же питання про рік війни, який був покритим мраком, який ніхто не бачив, ніхто не дивився, ніхто туди не вникав. Армія зросла в 4 рази. Тобто масштаби всього в 4-5 разів мінімум. Це, ну, і взагалі війна річ дуже дорога. Скільки у нас тепер, ми на 11-му місці в світі тепер по фінансуванню. У нас скільки тепер військовий бюджет? Що-то під 60 мільярдів доларів з урахуванням. Ви просто вкладіться в свої голові, друзі. Україна, у якої було 5, тепер 60. Ну, понятно, що це не наші бабки в першу чергу, але все одно. Послухай, в нас йде війна. Війна взагалі дорога річ. Є таке. Найдорожче, напевно. Найдорожче, так. Там будь-який вистріл з будь-якого калібра, він коштує, його можна... Американці це роблять прекрасно. Так, його можна оцінити в грошах, конечно. Скільки він коштує. Скільки, який бах на який бакс, да, як вони це абсолютно, називають. Так, да. Який бах на який бакс. Це абсолютно гарне порівняння. Я це не придумав, це з американських. Серйозно, так? Да? Абсолютно. Вони, там, по-моєму, так, значить, наскільки великий бум ми отримуємо за таку, на такий бакс, грубо кажучи. Тобто, ну, там це формула цілком ну, є. Тобто, ну, об'єктивні речі, війна дорога штука. Це об'єктивна річ? Об'єктивна. Але ж об'єктивна річ, бюджет країни – це бюджет Міністерства оборони. Об'єктивна? Об'єктивна. Ну, слухай, у нас війна, да? Чи об'єктивна річ, що цей бюджет пиляли весь рік? Ну, абсолютно очевидно, що так. Чи маємо ми закрити на це очі? Ні. Абсолютно ні. Чи ми маємо повертати проплачені, але не поставлені контракти? Так. Звісно, так. Якщо це в наших силах, якщо це там не виведені, вибач, через три прослойки кудись на якісь острови, з якими взагалі екстрадиція про невидачу, звісно, там ми нічого не зробимо. Але розумієш, не робити, ну взагалі не нічого, да? Навіть якщо ми там зможемо повернути, умовно кажучи, 50% тої дебіторської заборгованості, яка просрочена вже, да? А якщо ми ще знизимо те, про що я тобі сказала, що ціну контрактів, да, якийсь там великий контракт, ми просто мозок заключити по такій ціні, то будемо вважати, що свої громадянські обов'язки в антикорраді Міністерства оборони ми виконали. Да? Але ж це ще 11 місяців, ми не знаємо, що за ці 11 місяців відбудеться. І знову ж таки, дадуть нам працювати чи не дадуть? Поки на сьогоднішній день дають. Да. Ну, за це респект, Олексію Юрійовичу, побачимо. Ну, я ж тобі кажу, це історія про те, що це політична воля, чи це примус просто. А це вже не так важливо, насправді. Насправді так. Насправді, аби не заважав. Да, ну, от, до речі, да, аби не заважав. Ну, з іншого боку, як вони можуть вам завадити? Не дати доступу просто до певних документів? Слухай, ну не дати доступу, я знову піднімемо гвалт. Ну, слухай, я ж буду звітувати, там, надали нам доступ до документів, чи не надали доступ до документів. Я ж маю звіт... Слухай, я людина, яку обрав. Угу. Я, як обрана людина, маю звітувати перед суспільством, yes. Яке за мене проголосувало. Тому я звітувати буду.
і казати, дають документи, надають. На момент, коли ми ходили в НАБУ, це була середа, ніяких документів, жодного документу нам передано не було. На понеділок ось маємо йти, і нам мають надати документи. По яким напрямкам, я тобі вже сказав. Ну, так, тут логічно. Насправді, звісно, ще дуже цікаве, звичайно, питання озброєння, але ясна справа, це взагалі не для публічного обговорення під час війни. Хоча, знову ж таки, ця сфера викликає теж величезне запитання, бо я просто нагадаю, друзі, якщо хтось не в курсі, далеко не всю зброю нам просто дають уже готову американці там, чи ще хтось. Чимало ми закупаємо, чимало зброї ми купуємо, друзі, я просто нагадаю. Тобто, грубо кажучи, нам дають гроші, дають механізм, а ми самі її купуємо звідкись. Нам допомагають знайти це місце. Я розумію, що Дана зараз нічого не коментує, не буде коментувати. Але я вам це поясню, я це можу сказати, тому що я не там. І от там, друзі, ми повертаємося до питання певного органу, створеного в минулому році, хто його очолює, чому там люди, яких напряму пов'язують з прізвищем Андрій Єрмак і так далі, і тому подібне. Ну, але, понятно, про це Дана говорити не може, тому що, ну, по-перше, ви ще документів не отримали. Але я сподіваюся, іноді бувають після таких речей такі випадки, як, наприклад, в фільмі «Секретне досьє». Це фільм про один з найбільших зливів в історії американських спецслужб, повірте, набагато більше, ніж те, що зараз, наприклад, оцей дурачок позливав. Mm-hmm. Там реально був злив документів по всій політиці Америки у В'єтнамі з 45 по 67 рік. Да, це дуже відома історія. Факт, абсолютно. Mm-hmm. Там людина, до речі, яка це зливала, потім так і не знайшли. Ну, вроді як знайшли вже після його смерті, там, mm-hmm. в 2000-х роках та людина. Хоча подейкують, що це був особисто Роберт Макнамара, тодішній міністр. А, щось я щось чула про цю історію. Да. І там, де виявили, ну, от, власне, після чого популярність війни в В'єтнамі просто рухнула ментально, бо що було зрозуміло, наскільки помилково Америка там була, і то, і то, і то, і то. І то. Я до чого веду, що якщо що, ви там теж секретне досьє. Не Дана це зробить, друзі, ні. І попрошу, товариш полковник, занотуйте. Це була не моя ініціатива. Абсолютно. Якщо що, ми скажемо, що це просто Олексій Юрійович Резніков, якого замучила совість і громадянська свідомість. Прийшов з повинним? Да. Адвокатська його честь зіграла. Він же адвокат? Адвокат. Ну от. Він згадав, що він адвокат, і я не маю права брехати. Чи адвокати ж брешуть, напевно? Брешуть. От на цьому ми закінчимо, друзі. На цій позитивній ноті, так. Да. Ну, насправді, я щиро бажаю вашому дорадчому, але дуже важливому органу успіхів, тому що це дуже важливий орган, повторюся, і тобі, і Тані Ніколаєнка, і всім, тому що ти дуже правильно сказала, що насправді запити суспільства дуже великі. Я розумію, що у нас є велика частина людей, які нічого про це не чули, їм все пофіг, вони дивляться Арістовича, Тарола, Гадалок і Подоляка. Ну, я дуже, ну, при цьому є інша частина суспільства, яка, повірте, на пам'ять знає обставини цієї справи. І саме ця частина суспільства не відпустить цю ситуацію ніколи вже. От повірте мені на слово. Уже не сподівайтесь на 15-16 рік, не буде, бо надто дорого нам це все коштує, друзі. Надто дорого. Саме так. Дана Ярова. Побачимось, почуємось. Все буде добре, ми переможемо, вірте в Збройні Сили.